Шановні народні депутати, Україна знаходиться у кризі, і головним дестабілізуючим фактором є конфлікт на Донбасі. Як показують опитування, найбільше українці хочуть миру і стабільності. Тож давайте зробимо те, що хочуть наші громадяни. Україні потрібен мир. Але помилки в зовнішній і внутрішній політиці викреслюють Україну з порядку денного світового співтовариства. Викликають роздратування і зіштовхують нас, навіть наших сусідів – Польщу, Угорщину, Румунію, Білорусь. Інтерес до України зростає тільки в разі виникнення надзвичайних ситуацій або проявів ксенофобії та расової ненависті. За все це несе відповідальність вся антинародна влада, за зубожіння населення, за антинародні реформи і розвал економіки. Уряд продовжує методично добивати ліквідні промислові підприємства, доводячи їх до банкрутства з метою продати за копійки. Серед них – заводи аерокосмічної галузі, Одеський припортове, Турбоатом та інші. Тому в умовах кризи в економіці і знецінення валюти ми вимагаємо скасувати грабіжницьку приватизацію за безцінь під своїх людей. Ми вимагаємо, і я особисто наполягаю, на негайному звіті уряду з приводу цього дешевого розпродажу державних активів і окремо вимагаємо відзвітувати по тарифній політиці в поточному році. Ні для кого не секрет, що українців готують до чергового підвищення цін на газ і комунальні послуги, суттєвого зменшення кількості одержувачів субсидій. По суті, це приведе до чергового зубожіння населення. Я їжджу по всій країні, всюди люди ставлять одне і те ж запитання. Чим взагалі займається уряд? Тільки за останній місяць – отруєння дітей в Черкасах і на Дніпропетровщині. Пожежа на складах боєприпасів Харківської області. Зростаючий кримінал на вулицях країни, де кількість загиблих вже перевищує бойові втрати. Вкупі з медреформою українцям, схоже, залишають два варіанти – померти або емігрувати з країни. Шановні народні депутати, сьогодні парламент має історичний вибір. Або допомогти президенту і уряду остаточно знищити країну і людей, або дати Україні шанс на розвиток і процвітання. Я нагадаю, що ми живемо в парламентсько-президентській республіці. Вам вирішувати. Народ свій вибір зробить. Дякую за увагу.